Ковалі щастя або новорічний детектив. Уривок. Всеволод Нестайко. Читає Данило Галико в рамках акції «365 казок на ніч» Українського інституту книги та Мегого Аудіо. Несподіванка. Біжить зимовим лісом Дід Мороз. За спиною – здоровенницький мішок з новорічними подарунками для дітей. Біжить, весело наспівує на бігу. Аж тут із-за куща несподівано вистромилася довга палиця, схожа на держак від мітли. Дід Мороз перечепився через неї і бебехнувся на землю, боляче вдарившись коліном об пеньок. Мішок покотився, розв'язався, подарунки посипались у сніг. Чаклун Зландій. Лихий чаклун Зландій сидів у своєму розкішному палаці і гірко зітхав. Ох, ну що за життя! От я, всемогутній чаклун, усіх перемагаю. Маю все, що тільки забажаю, а щастя нема. Наближається ж новий рік, і відомо, як ти рік зустрінеш, таким він для тебе і буде. А в мене настрій хоч плач. І тут несподівано до палацу забіг захеканий прислужник чаклуна Посіпака. Ваша злість! Знайшов! Нарешті знайшов! Ледве дихаючи, вигукнув він. Та невже, стрепанувся Зландій. І де ж вони? Де? Не тягни, кажи швидше. Заховалися так, що ледве відшукав. У горах, серед лісу. Але викрасти їх звідти абсолютно неможливо. То треба зробити, щоб вони прийшли, спокійно сказав Зландій. Як? Надіслати їм запрошення? Звичайно, на запрошення вони не прийдуть, а треба в них викрасти щось таке, без чого вони не можуть. Тоді змушені будуть завітати. І вони вирушили в дорогу. Майстер Тік і майстер Так. На горі вічності, край берега ріки часу, серед густого гірського лісу, у чарівному замку Годин, двоє братів-близнюків, майстер Тік і майстер Так, по черзі били золотими молотками по золотому ковадлу і приспівували. І тут раптом з надвору почувся крик. «Рятуйте! Дід Мороз у річці часу тоне!» «Чуєш, брате?» – вигукнув майстер Тік. «Біжімо рятувати!» – вигукнув майстер Так. І вони кинулися до дверей. У погоню. Тільки брати ковалі вибігли, як до замку Годин заскочив чаклунський прислужник Посіпака. Схопив золоте ковадло, чарівний мішок з кік-скок і вибіг. Чаклун Зландій, який, як ви вже здогадалися, кричав зміненим голосом, одразу напустив чарівного туману. І брати ковалі не помітили Посіпаки. Пересвідчившись, що Діда Мороза у річці часу нема, ковалі щастя повернулися до замку і відразу помітили, що сталося. «Ой-ой!» – скрикнув майстер Тік. «Без ковадла ми безсилі. Ми не зможемо кувати. Треба злодіїв спіймати і ковадло повертати!» – вигукнув майстер Так. «Але куди вони побігли? Дивись, оно щастинки-золотинки, що висипались із чарівного мішка. Вони вкажуть нам шлях!» – вигукнув майстер Тік. І не думаючи про небезпеку, брати кинулися у погоню. Таки запізнився. Не минуло й кількох хвилин, як до замку Годин пришкотельгав Дід Мороз. «Бути не може!» – розпачливо вигукнув він. «Ковалів нема! Ковадло зникло! Чарівний мішок із частинками-золотинками теж! Запізнився! Де їх шукати? Без сумніву стався якийсь злочин! Викрадення! Золотинок на підлозі не було. Після того, як ковалі щастя пройшли повз них, золотинки зникли. Отже, Дід Мороз скористатися цим дороговказом не міг. Одна надія – на Бровка Барбосовича. І Дід Мороз пошкотельгав до казкового детективного бюро. Бровко Барбосович починає розслідування. Біля собачої будки з вивіскою «Казкове детективне бюро» сидів старий пес Бровко Барбосович. Тут його і знайшов Дід Мороз. «Здрастуйте, дорогі детективи!» – ще здаля вигукнув Дід Мороз. «Поможіть! У чарівному замку Годин біда! І ковалі щастя, і золоте ковадло, і чарівний мішок із частинками-золотинками – усе зникло! Моя версія – викрадення!»
Так, почухав себе за вухом Бровко Барбосович. Почнемо розслідування. Спершу треба обстежити місце злочину, понюхати, взяти слід, а тоді... Але ж треба поспішати! Новий рік на носі, вигукнув Дід Мороз. Діти можуть лишитися без подарунків. У замку годин Бровко Барбосович усе ретельно обнюхав і сказав. Слід я взяв. Починаю переслідування. Вам ходити важко, тому ви лишайтеся тут і чекайте. Підступний задум Зландія. А тим часом чаклун Зландій і його прислужник Посіпака у палаці радіють. «А тепер, – наказав Зландій Посіпаці, – приготуйся зустрічати ковалів щастя! Он вони вже поспішають!» І тут до палацу вбігли майстер Тік і майстер Так. «Сердечно вітаю вас, дорогі брати ковалі!» Зландій, привітно усміхаючись, рушив їм на зустріч. «Я давно чекаю на вас!» «А хто ж ви такий?» – спитав майстер Тік. «От-от», – підхопив майстер Так. «Я – чарівник Добряндій і зичу всім добра. Тепер ми будемо діяти разом. Ви куватимете щастинки-золотинки, а я розподілятиму їх кому слід. Наведу порядок, бо геть усі хочуть щастя, а це ж казна що». «Правильно, правильно, правильно, ваша злість, ой!» Посіпака затулив собі рота, але було вже пізно. Слово «не горобець», вилетіло «не впіймаєш». «Ви не Добряндій, ви Зландій», – вигукнув майстер Тік. «Так, так», – вигукнув майстер Так, – «ви злий чаклун». «Ну і що?» – сказав Зландій. «Усе одно ви тепер будете працювати на мене, бо я вас звідси не випущу». Зландій тричі ляснув у долоні, і враз ковалі щастя опинились у клітці. І тут викрадення. І тут раптом пролунав пронизливий свист, від якого і Зландій, і Посіпака попадали на підлогу. До палацу хтось залетів, схопив клітку з ковалями щастя і зник. Коли Зландій підняв голову, нікого вже не було. «Що це таке?» – вигукнув чаклун. «Хто насмілився обікрасти мене? Всемогутнього Зландія! Де ти був, Посіпако? Чому не пильнував?» «Ваша злість, та я ж упав від того свисту, як і ви. Нічогісінько не бачив. Негайно в погоню. Будемо шукати по свисту». Баба Свистуха. У своїй чудернацькій хатинці біля клітки з ковалями щастя стояла бабуся з довгим гачкуватим носом і розпатленим волоссям. У руках вона тримала мітлу, на якій щойно прилетіла разом із кліткою. «Я врятувала вас від того противного Зландія», – лагідним голосом сказала бабуся. «Тепер треба витягти вас із клітки. От зараз я свисну, і ви будете вільні. Не кажу я заклинання, щоб здійснилося бажання. Замість цього в мене свист. От такий я маю хист». «Але хто ви?» – спитав майстер Так. «Тільки правду скажіть». «Відьма я, баба Свистуха». «Але я добра відьма. Бачите, врятувала вас». Перевертні. Чаклун Зландій і його прислужник Посіпака блукали по лісах, прислухаючись до кожного свисту. «Треба негайно перевтілюватися, щоб нас не впізнали», – сказав Зландій. «А в кого будемо перевтілюватися?» «Я – у Діда Мороза, ти – у Снігуроньку». Посіпака зайшов за кущ і вийшов звідти вже у подобі Снігуроньки. Зландій і собі зайшов за кущ і повернувся звідти вже Дідом Морозом. Здаля почувся свист. На нього й попрямували Зландій із Посіпакою. А з-за товстелезного дуба за ними стежив казковий детектив Бровко Барбосович. «Так», – почухав він себе лапою за вухом, – «хай приведуть мене до ковалів щастя, а там буду ловити їх на гарячому». І Бровко Барбосович продовжив переслідування. А тим часом баба Свистуха пританцьовувала перед кліткою з ковалями щастя і весело співала. Затим вона пронизливо свиснула, і в клітці перед братами з'явився стіл із смачними наїдками та напоями. «Їжте, пийте і гуляйте, тільки куйте мені оті щастинки-золотинки, а я для вас нічого не пошкодую. Житимете в мене як у раю, все матиме», – говорила баба Свистуха.
«Нічого нам не треба, звільніть нас», – відповіли брати. «От уперті, звільнити я вас не можу. Та й нащо вам свобода, як у вас усе буде?» «А казала, що добра», – похитав головою майстер Тік. «І ми повірили, у добру відьму повірили», – зітхнув майстер Так. І тут раптом… Відьма все відає. І тут раптом з'явилися Дід Мороз і Снігуренька. Не справжні, звичайно, а перевертні – Зландій та Посіпака. Баба Свистуха здригнулася, втягнула носом повітря і підозріливо спитала. «Ви хто такі і що вам треба?» «Та ви що, не бачите?» – вигукнув майстер Тік. «Це ж Дід Мороз і Снігуренька!» – вигукнув майстер Так. Баба Свистуха знову втягла носом повітря і махнула на братів ковалів рукою. «Це ви нічого не бачите, а я все бачу, все відаю, бо я – відьма!» «Це перевертні!» – баба Свистуха свиснула і тицнула пальцем на Діда Мороза. «Зландія!» «Ану, перевертню, перевернись! Ногами догори, а головою вниз!» Зландій, із якого спала подоба Діда Мороза, уже приготувався вигукнути у відповідь убивче заклинання. Аж тут з'явився Бровко Барбосович. Казкова поліція. «Руки вгору! Казкова поліція! Ви заарештовані!» – вигукнув Бровко Барбосович. Бровко Барбосович по черзі начепив їм наручники. Тоді відчинив чарівним ключем клітку, випустив звідти ковалів щастя і натомість посадив туди бабу Свистуху, Зландія і Посіпаку. І знову замкнув чарівним ключем. Лиходії навіть і не думали опиратися, бо й у казковому світі діють свої закони і свій правопорядок. Якщо казкова поліція когось заарештовує, то яким би ти не був наймогутнішим чаклуном або найхитрішою відьмою, вмить втрачаєш свою чарівну силу і мусиш підкоритися. Ковалі щастя повернулися до чарівного замку Годин. Дід Мороз розклав у новорічні подарунки щасливі щастинки-золотинки і пішов вітати всіх дітей із Новим роком. «Ти теж, друже, у своєму новорічному подарунку серед цукеркових обгорток бачив маленьку щастинку-золотинку. Вона отсвітилася від обгортки і зникла. Це дарунок від ковалів щастя».